В дитинстві ми з братом любили грати у війну. Уявляли, як воюємо по-справжньому. А бабуся дивилася і казала: «Діти, війна не іграшка. Я пережила це давно і не думала, що переживатиму знову. Потім було багато роботи. Будувати нелегко. Тоді ми зробили це разом, відкинули всі суперечки. Бо головне – зберегти свою землю». Але ми зможемо, бабуню, усі разом. Захистимо Україну. Збережемо країну. Солідарність. Блок Петра Порошенка.